В РНБО заявляють, що терористи намагаються зайняти стратегічно вигідні позиції для військових операцій, а Росія продовжує посилювати свій військовий контингент на сході України. На ключових оперативних напрямах відбувається заміна угруповань бойовиків на військовослужбовців Збройних сил Росії, загальна чисельність яких, за словами речника РНБО Лисенка, сягнула найвищого рівня з початку конфлікту на Донбасі – понад 9 тисяч. Через неконтрольовані ділянки українсько-російського кордону у великій кількості заводяться боєприпаси – приблизно 30-40 вантажівок щодоби. З цією метою, а також для забезпечення постійної ротації російських військових, до кордону з нашої держави передислоковуються окремі підрозділи Збройних сил Російської Федерації, зокрема 20-ї гвардійської армії Західного військового округу Збройних сил Російської Федерації зі штабом в Нижегородській області. Також Андрій Лисенко підтвердив, що бойовики віддали трьох військових, які потрапили в полон у Донецькому аеропорті. Також інформагентства повідомляють про те, що українській стороні передали тіла восьми загиблих кіборгів. 24 бійця залишаються в полоні.